полюбив, як то кажуть, я женщину. Була женщина всім хороша, но от жизни отримав за трещину, постраждала раніма душа. Будь її кицькі, цицькі малі-малі, цицькі. Кажуть друзі всі, Коля, не надо, поламаєш собі жизнь зазря. Ти як лучше хотів, а награда аж показувати людям нельзя. Будь її кицькі, цицькі малі-малі, цицькі. Я водив її в лучші шантани і купляв в секонд-хенді міха. От цвілі на бульварах каштани, і любов безконечна пройшла. Будь її кицькі, цицькі малі-малі, цицькі. Дякую. Так, ну а зараз на сцену вийде справжній мачо. Це людина, у якої є чорний пояс з української поезії. Більш того, він чемпіон України з еротичного двобою. На сцену запрошується Дмитро Лазуткін. І самі різні цицьки України. До речі, Привіт. Хоча, що ти організовуєш якісь підпільні бої, якийсь таємний підцицький клуб. До речі, що там, правоохоронці як? Цікаво вже твої? Правоохоронці мною не цікавляться. Ні, цікавляться іноді. Але проходять повз. Ось. Але дійсно таке є. В принципі, всі нюанси, всі деталі і вся правда на сайті, всі книги, на сайті друг читача, клікайте в гуглі і там знайдете. Таке буде відбуватися. Це такі поетичні батли, починаючи з 22 числа. Ну а далі я тим вже більше розкривати не буду, бо я не знаю. Ну, весь Дмитро Лазуткін, ось він чорний поїзд, бачите, української поезії на сцені. Привіт. Ну, я вірші буду читати, тому що я співати не вмію. Ніч летить собі у темряву воланчиком, в полі зору фар тремтить мла, намалюєш на вікні сніжинку пальчиком. Хай там як, а тане від тепла. Котяться наповнені автобуси, трохи завалившись в один бік. Ми самі на глобусі, ти смієшся в моєму голосі. Весело купатися тобі. Місто запалилося і згасло, ніби не було його ніде. Трохи пізно, дуже-дуже вчасно, але хто вже і куди піде? Ніч мерщій у темряву, а далі і обійми, і долання меж. Вертикалі. І горизонталі, і сніжинки, і сльозинки теж. Так, треба щось еротичне, може ж, матік. Ніч, мандариновий сад, теплі, округлі форми. Мила, ти шоколад, я люблю екстра чорний. Хто заливає екран румбою, рухами, риками, дихаєш океан, поруч з тобою дихає. Хочеться так ще чути твої нісенітниці, віск по тобі тече. Африка в тобі бізиться, дівчина не моя, гойдалка на півмісяця. Не пам'ятаю ім'я, Юстиніана, Летісія, ніч, мандариновий сад, теплі округлі форми. Мила, ти шоколад, я люблю екстра чорний. Добре, змінимо расову тематику. Так мала б виглядати королева Англії. Не справжня, уявна, схожа на Алісу в країні див. Вона звідкись знає поіменно всіх ангелів і може забути слова, але точно відтворить мотив.
Часом скаже, небеса ніколи не будуть порожні, розумій, як хочеш, або просто собі забудь. Її картинки химерні, далекі, як сни подорожніх, її поцілунки повільні, як осінь, як ртуть. Річ, а вже ж, не в сезоні чи не сезоні? Не у тім, що припливи затоплюють острови, бо коли вона весела, трава проростає на підвіконні, коли сердита, ніде немає трави. Та одразу відчутно, що спокій, а що покора. Вимкнувши світло, легше збагнути світ. Її руки тонкі, її шкіра майже прозора. Вона тремтить, коли я цілую її живіт. Найбільш п'яні дівчата дістаються барменам, подумав я. Але раптом вона підійшла і запитала, ти не знаєш випадково, а де сплять голуби взимку, коли холодно? Ходімо. Я покажу тобі! І ми вийшли у двір, пірнули до сусіднього під'їзду. Кожен крок відлунював видовжено і стишено. Всі 90 сходинок на горище. Я почував себе птахоловом. Дякую трошки з присмаком іронії і з присмаком шебуреків. У піч папірці, де печатка затверджено, що коїться в серці, не знає ніхто. Я вимкнув систему самозбереження. Я їм чебуреки біля метро. Повітря на видиху пахне цибулею, яка там любов. Перепалений жир, вальсують краплини і куля за кулею. У пекло стікає розпечений мир. І праця, і травень, якому добісами, і всі наші кеди, ваші пальто, дівчата часами бувають актрисами, бувають веселими, сильними нисами, кицьками, щирицями, справжніми крисами, принцесами, шльондрами, білими лисами, прямими, висотами і бісектрисами. Як добре усе! Я хитаюсь надгризаний. Я їм чебуреки біля метро. Ну, але все-таки я налаштований на більш величних хвилям. Тому якось перемикайтеся. І погляди зіткані з твоїх мовчань. І те, що ти врешті-решт спромоглася вимовити. Це такі коливання, звичайнісінькі інь і янь, що проникають у простір без міри, між вимірами. Ти торкатимешся перед сном його плечей, ти цілуватимеш стигми, прислухаючись до дихання. Але скільки там тобі відведено днів і ночей, аби встигнути, аби відчути проникнення. Легко літати, легко лишати світ. Птахи не говорять поміж собою. Пірнаєш, перевертаєшся, падаєш на живіт і захлинаєшся тією любов'ю. І що ти тепер? Сам на сам, сам на сам. Запитай, але жодні поради безсилі. І вигинаючись, хвилі дякують небесам. І небеса, схиляючись, цілують солоні хвилі. Є більше Макрай. Він не стосується еротичної поезії точно, але ну, брати Дмитро Капрано, або не Дмитро, просив, щоб я його прочитав. Я з радістю все роблю, бо для Дмитра, або... і навіть не для Дмитра Капранова, ну, я зроблю це задоволенням. Кінний патруль зупиняється біля Макдрайву. Вистоює чергу разом з автомобілями. Росінан замовляє собі листя салату. Орлик Бонакву негазовано. Вершники рухаються далі, пережовуючи гамбургери. В країні, де їхнього спокою не дістане жодна балістична ракета. Хіба що випадкова смс-ка від моєї музи з силіконовими легенями. Єдність з природою надихає місцеву владу, і дивна любов прокидається в їхніх серцях, і жінки з волоссям, подібним до водоспаду, мріють про сина більше, ніж про отця, і чекають весни, елегантні, витончені, тому що весна – це життя, це бузок, це трава, котра каже своїм, навіть якщо мене витовчуть, я буду з вами ніби жива, то женіть по мені свої голодні отари, як вагони метро по коліях. Слід у слід,
Хай за кожною хмарою прийде наступна хмара. 9 хвиль поспіль, а потім з'явиться світ. Ти любитимеш будь-який за горизонтальні квіти, за сполохані ноти, за рейвах пташиних зграй. Але що я скажу, коли прийде мій час говорити? Будь ласка, мені пиріжок з вишнею, зелений чай. Я вимріяв долю, такою була. Сніжинки за комір лягали легкі, і слово текло від крила до крила, і риби повільно пливли за буйки. Яку тобі лінію креслити ще, яку тобі книгу гортати вночі? Навіщо цей білий злетів на плече, і звідки ця чорна на іншім плечі? Хай буде, я думав, така, як була, хай наші сніжинки лягають легкі, і слово тече від крила до крила, і риби повільно пливуть за буйки. Наостанок. Вірш, як я часто читаю. Да? Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами. Наскрізь не струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами. Чужі конспекти, зайві ревнощі. Твоя порядність така спокуслива. Твоя відсутність така заплутана. Твої приходи такі наповнені. Ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти некерована. Усе твоє, що я можу вивчити. Усе твоє, що я хочу відати. Ти. А раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсор і видали. Твої симптоми, твої діагнози, Fashion TV, серце Ісусове, температура, високі градуси. Твоя порядність така спокуслива. Нічна теорія, східні практики, вино з гурзуфа, вітер з Атлантики. Так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поверх. Ти відчиняєш прозорі двері, ти розчиняєшся в атмосфері. Ти божевільна, ти некерована і недочута, і переслухана. Твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена. Дякую!